святе причастя за кермом. Священника Української православної церкви Київського патріархату вже вдруге штрафували за п'яні поїздки на автівці. Отця Володимира Будника зобов'язали сплатити штраф у розмірі понад 20 тисяч гривень. Крім цього, слуга Божий втратить права на 3 роки. До речі, у січні цього року отця вже штрафували за водіння в нетверезому стані. Тож тепер гроші підуть не на церкву, а на оплату штрафу.